Ну що ми робимо? Працюємо, працюємо, не працюємо, чи працюємо. Що? Горілку п'ємо? Не п'ємо. Цей, взятки беремо? Не беремо. Я дівчат люблю, а ви хлопців? А вам подобався хтось з хлопців у нас в воєнкоматі? Ні. Сержанти, майори, капітани? Ні. А чому ні? Бо що, орієнтація неправильна, що лесбіянка? Та ні, просто не, ніхто не подобається. Ага, а я вам подобаюся? Але у нас робочі відносини, ми не можемо подобатися. Нам. Так. О, у нас відвідувач. Ого. Добрий день. Добрий. Не повісти. Бажаю здоров'ячко. Бажаю здоров'я. О, впали. Ікона впала. Ага. Поганий знак. Ви загинете. На фронт йдете? Це поганий сигнал. Може вас в другу частину оформити? Ну чому ікона впала, ми зайшли? Це не добрий знак. Не знаю, що це стане з вами. Давайте, може, тут поставлю. Будь ласка, ласка, ваша ласка. Так, ну, скажемо тако. До речі, присвоїли позавчора звання бригадного генерала. У мене дві булави і одна ромашка. Три ромашки нас забрали. Вітаю. Дякую, що зайшли. Ваше ім'я, фамілія Бобеки. Мирослав, візор Мирослав. Дуже приємно. Полковник Белюш Іван Арестович, Збройні Сили України, військомат. Повістка прийшла. Ну добре, повістка – це офіційна сторона. А не офіційна, що у вас в серці, що у вас в душі? Що це діє в Україні? Війна в державі. В нашій батьківщині? Так. Що хочете робити? Порвати повістку, йдете додому? Працювати далі? Де ви працюєте? Безробітні. Чи склеїте повістку вам, йдете на службу? Що хочете робити? Що ваше серце каже? Клеїте повістку, йду на службу. Добре. Маємо нову видаву. Тепер тако скажіть мені, хлопчику, ваша спеціальність? Економічна освіта. Чим ви займаєтеся? Безробітні. Олюнічку? Так. Позвоніть, будь ласка, нашому начальнику розвідки і пробийте, будь ласка, візор Мирослав. Але вже. Буквально хвилину. А що саме що саме? Його освіта, робота і так далі. Добре. Мирославе. Так. Яке ваше хобі? Ким ви хотіли б служити? Артилерист, піхотинець, бульбу чистити. Що ваш талант? Ваш талант? Ой, не знаю. Що, таланти свої не знаєте? Ким ви себе бачите на фронті, тилу? Ну ж повістка прийшла, тим паче ви хочете не то, що повістка прийшла. Ваше серце каже, що треба служити, ні? Повістка прийшла, напевно, годину то я до вас з'явився. Ну то, але ви хочете служити, просто не знали, як появитися до нас. Кажіть, що ви себе бачите, де ви себе бачите в захисті батьківщини? Вам серце підказує, повістка прийшла. Ніде себе не бачите, згублені. Оля, пишіть його. 24-та бригада, Єгорська, Корея Данила. Кухня, бульбу чистити. Поки він не оприділиться.